Я загалом не розумію, ми не досліджуємо ці питання, це і не наше повноваження досліджувати, але дуже цікаво, і це заслуговує додаткової уваги, чому людина військовозобов'язаний на сьогодні, який, мені здається, уникає проходження військово-лікарської комісії, якось виїжджає за кордон. А можливо, він не повернеться, так що у нас буде колапс в міській владі, і того секретаря немає, нового не обрали, і він може буде приховуватись в Болгарії від того, щоб, не знаю, служити в Збройних силах України. Тобто цікава ситуація, я впевнений, що за рахунок ваших публікацій правоохоронці звернуть на це питання увагу, дослідять його, якщо там є порушення, то будуть приймати рішення.